Біда, коли є цитруси і кава. Коли в землі є золото, біда. Біда, коли земля така ласкава. Коли така правічна є молода. Тоді її прихорлость і обнімуть. Тоді її розходнуть і обнімуть. О пестоші Ост-Індської компанії. Залишта їм почкаску от струн. Вже їх земля купала не і куплані. Залишніких тишак глевено. Вже нема квітучої долини. Не чути впереді її череди. Ліс чорний є роби падельєни. Щось шелестить до мартової води. І жарт красивий, як дужку перерив. Страх і непокора Menajait Nederik. На скала клінопесні теорами. Вже не вчитає жоден чоловік. Вже все йде у стерлингах і фунтах. І плам'я тога, то вже на мер. І безтроботна молод без акценту. Вже розмовляє мовою заблоку. Уже своєї слухати не хоче. Здається все, здається вже кінець. Що він співає? Що він там бурмоче? Цей передсмертно посівілий жрець. Він прихилився в храмі до одвірка. У тому храмі, де полас вогонь. Стоїть над ним одна єдина зірка. Пливе молитва в човнику долоні. Останній жрець печерного народу. Бурмоче, гімни, складний кулес. Він пояснив бітором мову тода. Але вони вже вірей ліджеклес. Юнаки вірки від мімікрії. Вже перешиті на новий фасон. Хто зна, от чого очі ще змокріють? І сниться їм якийсь забутий.